Доброго дня, колеги. Якщо ви дивитесь це відео, значить тема енергоменеджменту для вас цікава. І ви є або енергоменеджером, або плануєте ним стати. В цьому і в наступних відео ми будемо розповідати про рівні, етапи та необхідні кроки, які слід здійснити міській раді для того, щоб запровадити в себе реально працюючу ефективну систему енергоменеджменту. Слід сказати, що модулі енергоменеджменту, про які ми будемо говорити, це результат роботи українських і міжнародних експертів німецьких. Вони вібрали в себе всі ті напрацювання, які має Україна, які має Європейський Союз. Ми намагалися систематизувати їм таким чином, щоб їх було дуже легко і нескладно впровадити в будь-якій міській раді України, незалежно від її розміру. Загалом структура модулів нагадує кубики. Тобто кожен модуль – це є окремий незалежний елемент, сегмент, нагромаджуючи який можна вибудувати реально працюючу систему. Загалом модулі енергоменеджменту згруповані в три великі групи. Це є рівень А – базовий початковий рівень, рівень Б, де рівень компетенцій і вмінь є вже трошки вищий, і рівень С – це рівень професійного муніципального енергоменеджменту. В свою чергу, кожен з цих рівнів поділяється на певну кількість складових елементів. Так, рівень А починається з основи, з фундаменту, далі йде процес інвентаризації будівель, збору необхідної технічної інформації, трошки вище знаходиться аналіз портфоліо, цікавий інструмент, який дозволяє розробити пріоритизацію будівель і вибрати ті будівлі, на яку слід звернути першочергову увагу. І закінчується рівень А інституційною спроможністю. Інституційна спроможність – це є ряд кроків, набір інструментів, які дозволять міській раді сформувати реально працюючу систему енергоменеджменту з фаховим, навченим, добре підготованим персоналом. Рівень Б – це вже трошки складніший рівень, починає не тільки констатувати те, що у вас відбувається в місті, але і вже виконувати перші дії, перші кроки по впливу на цю систему. Тобто це не лише констатація, але вже і вплив на ситуацію. Перший такий найбільш важливий крок на рівні Б – це є запровадження системи енергомоніторингу. Це є дуже ключова складова системи енергоменеджменту, без якої неможливо налагодити гарне управління. Адже для того, щоб чимось управляти, потрібно це мати порахованим. Енергомоніторинг дає можливість мати точну інформацію по споживанню будівлями. Наступний крок після енергомоніторингу – це оптимізація. Оптимізація – це цілий набір практик, який дозволяє скоротити енергоспоживання будівлями без великих капітальних інвестицій. Тобто організаційними заходами, які є, як правило, недороговартісними, можна впливати на скорочення споживання. І третій важливий блок з рівня Б – це є налагодження системи звітності. Адже, як би гарно не працювала система енергоменеджменту, скільки би ви всього цікавого і хорошого не робили, які би ви гарні графіки, діаграми і аналізи не проводили, якщо про це ніхто не знає, це означає, що ви нічого не зробили. Після того, коли ми на базовому рівні сформували бачення того, чим володіє місто, на наступному, на рівні Б, проаналізували, яким чином відбувається споживання в реальному часі, і ми почали робити вже якісь перші кроки по оптимізації і по звітуванню, ми переходимо до наступного, складнішого рівню, рівню С, який насправді є вищим пілотажем, і на цьому рівні не так багато міських рад в Україні перебувають. І цей рівень вже передбачає перші практичні кроки, вже безпосередній вплив на скорочення споживання місту. Перший крок рівня С – це є енергоаудити. Це дуже важливий компонент, дуже важлива складова, яка дає можливість не тільки конкретно дослідити окремі конкретні будівлі вашої міської ради, які фінансуються за рахунок бюджету, але і зрозуміти економічну складову процесу їхньої термомодернізації чи реновації. Тобто, загалом порахувати період окупності цього заходу з термомодернізації вашої будівлі. Також важливим компонентом рівня С – це є впровадження заходів з термомодернізації, з підвищення енергоефективності будівель. Ми вважаємо, що енергоменеджер повинен бути включений не лише в процес розробки технічного завдання для потенційних підрядників, але енергоменеджер також має бути включений в процес відбору тендерних пропозицій, відбору переможця. Енергоменеджер повинен бути включений в групу, яка здійснює технічний нагляд, і енергоменеджер обов'язково має бути включений в групу, яка здійснює верифікацію отриманих результатів. Адже нам важливо не лише
термомодернізувати будівлю, не лише покращити її зовнішній вигляд і там продовжити її експлуатаційні характеристики ще на наступних 20-30 років. Але нам важливо також досягнути того, щоб ця будівля реально економила бюджетні кошти. Це означає, що вона повинна справді споживати менше. І українська практика показує, що скоротити споживання на 60-70, а інколи навіть більше відсотків – це абсолютно реальна ціль, досяжна ціль, яку може досягнути будь-яка міська рада в Україні. Рівень енергоменеджменту «С» закінчується, я би сказав, такою найвищою фігурою пілотажу, який називається «закупівлі». В рамках цього блоку енергоменеджер повинен бути, по-перше, включений в процес закупівлі енергоресурсів міста. По-друге, енергоменеджер повинен впливати на планування тих закупівель, адже ніхто в міській раді, крім енергоменеджера, не має більш достовірної, більш точної, більш надійної інформації про те, скільки місту буде потрібно енергоресурсів на наступний опалювальний сезон. Енергоменеджмент – це не так складно, як видається на перший погляд. Якщо виконувати кожен з запропонованих нами кроків, якщо відповідально підійти до наповнення тих кроків на рівні вашого міста, то дуже швидко, за рік часу, ви можете налагодити абсолютно реально працюючу структуру, яка дозволить вам не лише скоротити споживання енергоресурсів вашим містом, не лише зекономити кошти для вашого бюджету, але й отримати чітку картинку, скільки коштів, на який термін, і з якою укупністю вам слід залучити в вашу міську інфраструктуру, будівлі вашого міста, які утримуються коштом місцевого бюджету. Муніципальний енергоменеджмент дозволить вам планувати розвиток вашого міста на довгострокову перспективу. В наших наступних роликах ми будемо детально розказувати про кожен з тих модулів, які я щойно озвучив. Окремо ми будемо додавати сюди коментарі наших технічних експертів, кластерних координаторів, міських голів, енергоменеджерів міських рад. Дивіться нас, це буде цікаво.